Гайнер. Механічне видалення бур'янів небезпідставно є основною тенденцією в сучасній сільськогосподарській техніці, зокрема при вирощуванні кукурудзи, для якої важливо швидко і ретельно видаляти всі бур'яни. При цьому Європейська зелена угода, що передбачає значне скорочення кількості хімікатів для захисту рослин, створює нам певні проблеми у сфері високоцінних культур. Саме про це я буду говорити сьогодні з Тобіасом. Гайнер. Тобіасе, у вас власне виробництво з вирощування овочів. Які проблеми є найскладнішими при вирощуванні високоцінних культур? TX. Тут головною метою є виконання робіт із максимальною точністю. Слід зауважити, що зазвичай високоцінні культури – це дрібні і дуже ніжні рослини. Часто знаряддя не зовсім чітко дотримується траєкторії руху трактора. Наприклад, сам ґрунт дещо змінює напрямок руху знаряддя, що призводить до пошкодження і знищення цінних рослин під час розпушування. Також доводиться обирати безпечнішу відстань під час розпушування, через що суттєво збільшується кількість робіт, які виконуються вручну. Крім того, є особливі вимоги щодо сівби салату латуку. Треба рухатися дуже повільно, десь 100 або 200 метрів на годину. Але й у цьому випадку точність має бути максимальною. Гайнер. Зараз існують різні технології, використовується зміщувальна рама. Можете пояснити, як вона працює? TX. Так, якщо машина оснащена системою активного видання знаряддя John Deere, то зверху встановлюється приймач, а зміщувальна рама може зміщувати ліворуч або праворуч практично будь-яке знаряддя, завдяки чому воно рухатиметься оптимальним курсом. Цю систему можна встановити практично на будь-якому тракторі, наприклад, на цьому. На тракторах серії 6M за роботу всієї системи відповідають електричні блоки керування, але її також можна встановити на стару модель 2850. Гайнер. Тобіасе, у вас удома є інтегрована система активного видання знаряддя. Можете показати її роботу на цьому тракторі серії 6R TX. Так, звісно, це різновид зміщувальної рами, але без самої зміщувальної рами. Тут встановлено спеціальний циліндр, який направляє нижню тягу, завдяки чому знаряддя точно слідує курсу. Гайнер. У чому переваги такого інтегрованого рішення? TX. Знаряддя можна розташовувати ближче до трактора. Також ми позбуваємося ваги зміщувальної рами і помітно скорочуємо витрати. Гайнер. Щодо витрат, це потребує більших капіталовкладень? Тобіас. Ні, це все в межах бюджету. Серйозно, можна використовувати багато наявних компонентів. Якщо трактор вже оснащено системою AutoTrack і в ньому працює кінематика в режимі реального часу ATK, то можна використовувати наявний дисплей. На знарядді потрібно встановити приймач, але й безкоштовного сигналу SF1 цілком достатньо. Також сигнал ATK від трактора надходитиме на два приймачі. Окрім того, можна використовувати компоненти не лише для сівби чи розпушування, як показано тут, а також для активного регулювання ширини захвату плуга. Гайнер. Така машина дуже точно керує процесом розпушування, завдяки чому можна не лише зменшити кількість робіт, що виконується вручну, але й суттєво скоротити використання хімікатів для захисту рослин. Ось що я називаю розумним рішенням.